Він в оточенні, а в РНБО рапортують, що ні, 32-й на Бахмутці знову оточений ворогом без води та їжі. Підмога, яка підійшла, так само відійшла. 48-годинне затишшя, анонсоване штабом АТО, дотримується дуже кволо. Терористи б'ють по наших позиціях із градів та смерчів. Костянтин Павлов, далі. 32-й блокпост знову в оточенні. Без техніки та води на трасі Бахмутка на Луганщині наші бійці другу добу. Позавчора до них прорвалася підмога, постріляла та повернулася. Вони прорвалися, тут побахтали і всі дружно поїхали. Нема нікого, всі, що були, так і лишились. Вони прорвалися, там той блокпост розбили, через сепаратистів. І той блокпост лишили і поїхали. Якби вони там залишили своїх людей, то якби можна було б сказати, у нас був би проход якийсь. У Раді нацбезпеки вже традиційно про оточення військових дізнаються від журналістів. Принаймні, у нас даних про те, що у них нічого не залишилося або вони в оточенні, немає. Оскільки ми знаємо, що на вчорашній день там ситуація з про оточення взагалі не йшлася. Те, що обстрілюють, є такі факти. У Міністерстві внутрішніх справ також упевнені, що оточення немає. По інформації, яка поступає звідти, тобто там питання вирішено по деблокуванню цього блокпоста і є посилення. То інформація, яка була на сьогоднішній ранок. У Донецьку тим часом бойовики штурмують аеропорт. Напередодні наші кіборги відбили дві атаки. Бандформування «Оплот» та «Схід» після атак на летовище зазнали серйозних втрат і поки що призупинили активні бойові дії. Російські кадрові військові обстрілюють наші позиції з сучасної реактивної установки «Смерч». Докази цього наводить Рада нацбезпеки. Заряди марковані 2003 роком, а Україна отримувала такі останні 91-го. Ними користувалися і були випущені штатними підготовленими підрозділами російської армії. Оскільки зробити запуск, спорядити цими зарядами установку можуть тільки роками підготовлені люди. У терористів не було такої можливості. До бойовиків знову їде підкріплення, повідомляє інформаційний спротив. За словами експертів, із сусідньої держави прибули 500 солдатів у військовій формі російського зразка без розпізнавальних знаків та близько 50 одиниць бронетехніки. Із цього плацдарму легко перекинути війська та техніку як до Донецька, так і в бік Маріуполя. Костянтин Павлов, Олександр Шилко, Євгенія Цвітанська, Донбас, Спецкор 2+2.